Ти не шукай моєї душі кохання. Яно завяло той ще весною, як квітки дарувавши на спотканні, що не напоєні були водою. Любов не може довго бути в самоті. Тоді вона відходить в небуття. Зникає бисевий туман в чароті. Коротке з усім її життя. Ти погляди, як ружа помирає. Дзён колькі і нема былой краси. Дайся до незворотна, до краю. Все задарма. Не кайся, не проси. Ти не шукай в моїй душі любові. Вона зів'яла давньої весни. Як квітка на твоєму підвіконні, який не дав напитися води. Любов не може тільки сумувати, така любов відходить в небуття. І вітром змін розвіється крилатим, не збережуть їй ні жаль, ні каяття. Поглянь на квітку, як вона вмирає, днів кілька жалюгідного життя. Дійти до самого кінцевого, до краю. І звідки вже немає вороття.